Детальніше про ситуацію і біля Бахмуту, на інших ділянках Східного фронту поговоримо з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю навзаєм. Отже, аналізуючи оперативні зведення напередодні, можна сказати, що фронт нині завмер, що лінія не рухається. І це затишшя. Чи росіяни за останню добу намагалися все ж таки просуватися і вели обстріли? Ні, ви праві. Зараз вони проводять ротаційні заходи під інтенсивним прикриттям інтенсивного вогню. 476 разів, наприклад, на Бахмутському відтинку фронту вони били по наших позиціях. Там відбулося 4 боєзіткнення. Загалом на всьому нашій зоні, операційній зоні, вони 1048 раз били. Били по наших позиціях. Відтак ми також наносили удари у відповідь, не давали їм проводити повноцінно їхні заходи ротаційні. 59 окупантів знищили, 103 зазнали поранення, одного взяли в полон, знищили 2 радіолокаційні станції, безпілотний апарат, одну гармату «Гіацинт», протитанковий комплекс під час переміщення також було знищено 2 автомобілі з боєприпасами і 2 польових склади з боєприпасами. Наскільки виснажують їх такі от удари по тилах і по логістиці? Безперечно, вони їх виснажують, адже, як і показало те, що сама причина цих ротаційних заходів – це якраз потужні удари Збройних сил України по їхньому угрупуванню, зокрема, це і змусило виводити підрозділи Вагнера. Зараз ми робимо все, щоб максимально виснажити їхню логістику, б'ємо по скупченням техніки особового складу, по штабам. Зокрема, на Лимано-Куп'янському напрямку було знищено 1 командно-спостережний пункт сьогодні. Вчора було знищено 3 командних пункти на Бахмутському напрямку. Тому йде постійно ця робота, також шляхи сполучення і логістичні хаби. Все, щоб максимально ускладнити ворогу бойову роботу, все, щоб він якомога важче доставляв, а бажано загалом не міг доставляти боєприпаси і іншу необхідне на своїй передовій позиції. Пане Сергію, напередодні ви казали, що замість вагнерівців заводять десантників. Це кадрові підрозділи, кадрові військові, чи все ж таки більшість з них мобілізовані? Тут же ж важливо, наскільки от вони потужні, чи охоче заходять, і ще які підрозділи, чим вони оснащені, яким озброєнням, що каже наша розвідка? Ну, сили оборони за більше ніж рік війни, вони знищили кадрову армію. Немає ніякої кадрової армії вже Російської Федерації. Адже та, що найкраща була кадрова, складена з контрактників, з підготовлених офіцерів, молодших і старших. Це була якраз угруповання вторгнення 170 тисяч, які вторглись на початку 22-го року. Зараз Генеральний штаб показав на сьогоднішній ранок 208 370 окупантів знищені. Більше, ніж саме угруповання вторгнення. Тому всі без виключення бригади Збройних сил окупанта, починаючи там від піхотних до десантних, вони вже іноді по 2-3 рази міняли свій особовий склад. І, звичайно, вона суттєво доукомплектована за рахунок мобілізованих. Більш того, у них велика проблема з особовим складом, тому вони задіють, крім Вагнера, інші приватні компанії, там «Патріот», «Ветерани», «Факел», де вони задіюють бойовий армійський резерв, так званий «Барс». Зараз у них останні такі ноу-хау, які вони змушені від кризи людської, це так звані роти «Шторм-З», які при військкоматах формуються, також з великим елементом людей, які мають проблеми з законом. Тому ми знаємо весь їхній кадровий склад, ми знаємо потенціал їхнього командування, знаємо озброєння. Озброєння, як правило, у них уже йде в хід, як, наприклад, за цю добу на Лимано-Куп'янському напрямку був підбитий БТР-70. Це дуже стара модель. Перед тим ми бачили бойові машини піхоти 1. Тобто вони дістають уже з баз зберігання свою озброєння.
адже ну поряд з тим, що залишається, що в них і елементи більш нового озброєння, типу базовий танк Т-72, є і Т-90 на деяких напрямках, проте багато вже і старого озброєння. Воно все також відоме, це або радянське виробництво, або суттєво модернізоване, доведене вже в Російській Федерації, знову ж таки породжене в радянським ВПК. А що відбувається на Луганщині, зокрема навколо Білогорівки, яка так клином входить в їхню лінію оборони? Кілька днів тому вони намагалися за зведеннями, даними зі зведень, атакувати з флангу. Наскільки потужні їхні атаки? Так, вони намагаються там атакувати за цю добу загалом на цьому відтинку фронту. Вони в районі Стельмахівки, Білогорівки, вони намагалися атакувати 6 разів, зазнали поразки, було вбито 52 окупантів, 85 поранено і 4 попало в полон. Знищено, як я вже казав, БТР-70, танк Т-72, гаубицю Д-30, міномет, станцію радіоелектронної боротьби і командно-спостережний пункт. От ті, кого вдається взяти в полон, що вони говорять? Наприклад, можливо, про таку ситуацію, як в Кремінній, Сватовому. Там повідомлялося центром спротиву, що національного спротиву, що колаборанти вивозять документи з державних установ. Але все ж таки, ми ж пам'ятаємо, як нам розповідали в Генштабі, що вони формували там ешелоновану лінію оборони. А тоді оці ознаки, що вони тікають, про що це? Ну, воно не це не взаємовиключні речі, а дуже навіть навпаки доповнюючи один одного речі. Тому що, якщо ти готуєшся до серйозної оборони і передбачаєш ризик прориву, то ти, звичайно, серйозно закопуєшся, щоб максимально стримати ворога. Але передбачаючи ризик, що ворог сильний і може прорватися, ти обов'язково знищуєш таємну, в першу чергу, документацію і всю іншу документацію, яка може дати багато інформації ворогу. Тому так, це маркери, що вони бояться, у них зараз такий стан, вони не знають, що ми будемо робити, де і коли до кінця. Це їх дуже напружує. Вони роздали всім своїм військовослужбовцям військові квитки, такі пам'ятки, що боєць повні контрнаступлення може бути в будь-який момент, з будь-якого направлення, враховуючи, що у них багато особового складу не дуже такого вже і загартованого морально. Це я сумніваюся, що це їм додало дуже такої, знаєте, впевненості. І відтак це всі ці сукупність факторів, плюс така, знаєте, певна конкуренція і нервозність в керівництві між їхніми сусідніми підрозділами. Там, тому що це, я казав, дуже сегментовані підрозділи різних видів, родів, по-різному набраних, в тому числі з елементами нестандартними, типу цих род Z. І все це в сукупності не дає їм впевненості в тому, що у них буде успіх. В них в пам'ятці не зазначено «Шукай місто зненацька». І наостанок ще коротко. Наскільки операція РДК на Білгородщині відтягнула на себе увагу військового командування РФ? Ну, я думаю, що якісь елементи, звичайно, цього є, але ще більше вона зробила якраз те, що ми попередньо говорили, це елемент деморалізації противника. І його, я думаю, це набагато більше, коли воно вскрило, які у них насправді проблеми, що друга армія світу вже давно стала, це вже, знаєте, як мем, а зараз ще і кордон їхній, і всі місцеві сили безпеки теж виявилися сплошним таким, знаєте, повністю як фейком і міфом. І це набагато більше також, це теж як елемент, який деморалізує їх. Пане Сергію, я вам дякую за те, що доєдналися, за хороші новини про втрати ворогів. Це був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ.